Вітаю, прес-центр розпочинає свою роботу, і тема нашої прес-конференції – це запуск надлегкої ракети. Представляю спікерів. Олексій Кулик, доцент кафедри технології виробництва літальних апаратів ДНУ імені Олеся Гончара, ментор команди, Ігор Білоцерковський, магістр ТУ-20М і Владислав Пророка, магістр ТП-19М. Отож, відбувся успішний запуск надлегкої ракети, взагалі не одної навіть, так, їх було 3, і ви про це можете розповісти. Тож, пане Олексію, скільки часу тривала робота з самого початку і вже аж до запуску? Будь ласка. Доброго дня. Дякую за таку чудову можливість презентувати наші спільні розробки. Що хочу сказати. Проєкт «Студентська ракета» – це в першу чергу освітньо-науковий проєкт, який реалізується в Дніпровському національному університеті за підтримки громадської організації «Асоціація на сферу». Розпочав свою роботу глобально проєкт. На самому початку, практично з перших чисел січня 2018 року. І вже у квітні був зроблений перший пуск ракети-демонстратора. І приблизно з квітня місяця 2018 року команда розпочала роботу над проєктуванням. Це нелегке таке питання, нелегкий шлях, скажімо так, сімейства надлегких суборбітальних ракет-носіїв з загальною, скажімо, метою досягти через декілька років космосу висоти понад 100 кілометрів. Ті ракети, які запускалися в серпні місяці, 26 серпня була пускова кампанія, над ними безпосередньо робота була розпочата в 2019 році. Тобто загалом, з урахуванням всіх відпрацювань, перших пусків, які були наприкінці 2019 року, приблизно 2 роки ми йшли до цього успіху. Так, а з яких частин, ви вже сказали, розпочиналася робота, тобто це от перша, наприклад, проєктна частина, тобто треба було започаткувати сам проєкт, розробити його, і тут ви сказали, дуже багато видалось часу, і треба було узгодити багато питань. От над якими питаннями найбільше довелось працювати, і чи були там труднощі на самому початку? Ну, я як ментор можу сказати, що ми вибудовуємо систему, освітню систему підготовки фахівців для ракетно-космічної галузі, щоб вона максимально відповідала існуючій в реальному виробництві, в реальному ракетно-космічному секторі, в космічній галузі всім процесам. Тобто процес створення надлегкої ракети, такої справжньої ракети, він включає стадії і проєктування, і конструювання, і технологічної підготовки виробництва, відпрацювання обов'язкового на всіх етапах організаційного, юридичного і інші питання супроводження. Тобто це все не просто зібрали, зробили, запустили, а це, скажімо так, повне моделювання всіх тих процесів, які насправді відбуваються в галузі згідно стандартів постановки виробів на виробництво. Так, а ось команда складалася зі скількох осіб. Розкажіть про команду і розкажіть, от студентська все ж називалась студентська ракета, тож студенти активну участь брали у розробці цієї ракети, тобто можна сказати, що студенти розробляли, так? Під керівництвом куратора, ментора. Команда складається в основному зі студентів, а також менторів Noosphere Engineering School. Ми разом протягом цього часу розробляли ракету, відпрацьовували її, створювали цілу екосистему по виготовленню базових елементів наших ракет і рухаємось надалі. Рухаєтесь надалі, тобто ще є в планах створення, можливо, не надлегких, чи тільки над надлегкими будете працювати? Наша основна мета – це вийти вже, перейти лінію Кармана і вийти в навколоземний простір. Тобто дійти все ж таки до космосу і створити більш потужні суборбітальні ракети. Що вам потрібно буде для того, щоб вийти на такий рівень вже космічний, можна сказати так? Ну, нам, безперечно, треба ще працювати і здобувати якийсь досвід, тому що ті знання, які ми отримали в університеті, дякуючи проєкту, ми маємо змогу їх реалізовувати у нашій роботі над цією ракетою. І, в принципі, я гадаю, що Нам справді треба більше працювати, щоб здобувати досвід, щоб здобувати якісь висоти. Так, звичайно. Пане Олексію, ось ми бачимо, є ось ця ракета, так, яка вже була в польоті і приземлилася успішно. Двічі. Двічі приземлилася, так? Да, розкажіть про сам запуск і про цю ракету. Коротко скажу, це одна із найменших, скажімо так, геометричної, з висотою підйому до 2000 метрів, до 2 кілометрів, надлегка ракета, яка була створена студентською командою і, скажімо так, саме цей варіант, це вже їхні бакалаврські були випускні роботи, хлопці і дівчата у нас приймали участь в команді на тому етапі, вони захистили свої роботи. Ракета слугує виведенню корисного вантажа приблизно 700 грам на висоту, я вже говорив, до 2 кілометрів. І головна ціль створення такого носія. Ми хочемо, як у всьому світі, щоб в Україні запрацювала система всеукраїнського, можливо, згодом і міжнародного чемпіонату так званого Кенсату. Тобто, коли школярі, студенти молодших курсів створюють корисні навантаження, супутники типу Кенсат, а вже більш професійні фахівці, такі як студенти-магістри, ті, що от поряд зі мною, вони розробляють ракетоносії, на яких ці корисні навантаження закидуються, вибачте за такий термін, але він є, на певні висоти, і далі там вже функціонують як аналоги орбітальних супутників. В усьому світі ця система спрямована на скорочення циклу підготовки фахівців зі створення космічних літальних апаратів, ракетної техніки. Ми хочемо, щоб ця система запрацювала у нас в Україні і зародилась саме вона у нас в університеті. А чи зараз ви можете пропонувати от зараз використання вже цих ракет? Можемо. Оця ракета вже двічі відлітала. Вона повністю, можливо так сказати, відпрацьована. Тому ми зараз пропонуємо школам, пропонуємо ліцеям приєднуватися до цього руху. Ми будемо забезпечувати пускову кампанію. Тобто, всіх, хто забажає, ми навчимо. Ми це вже вміємо. В Noosphere Engineering School вже відпрацьовані типові конструкції таких літальних, скажімо, апаратів типу Кенсат. Я ще раз повторюю, ми навчимо, ми надамо менторську і технічну допомогу, і якщо хоча б на якомусь етапі у нас буде там 3, 4, 5, а може більше таких супутників, ми вас запросимо на перший етап чемпіонату України. З задоволенням. Да, Відкритий візьме участь у цій акції. Отож, хотіла запитати якраз у людей, які брали участь безпосередньо у цій роботі, чи одразу все вийшло, чи були якісь проблеми, труднощі, з якими ви зіштовхувались на різних етапах? Трошки про це розкажіть. Звісно, все вийшло не одразу. Взагалі створення такої техніки є досить складним, потребує дуже великих обсягів і відпрацювання, і ми постійно модернізуємо. Ту ракету, яку ми запускали в цей раз на висоту 6500 метрів, це вже друга модифікація. Восени 2019 року була перша модифікація, яка, на жаль, не вдалося запустити. Вийшло руйнування конструкції та відмова нашої телеметрії, тобто інформації з борта. Ми зробили висновки, провели, можна так сказати, роботу над помилками і все ж таки виправили, і цього разу нам все вдалося. Так, ну справді вже тепер можна сказати, що поставлено на рейси, так, можна працювати і можна працювати активно. Скільки можете ви виготовляти таких от ракет і як їх реально можна використовувати вже для України, для українського суспільства? Ну, можна я відповім на це питання? Будь ласка, пане Олексій. Справа в тому, що, я повторюся, проект у нас освітньо-науковий. Скільки ми можемо їх виготовляти, ну, за потреби і при відповідній організації виробництва, відпрацювання, ну, можливо, навіть вихід на якесь серійне виробництво. Справа в тому, що в цьому проєкті нас підтримують виробничі підприємства, які надають і технічну, і консультаційну, і навіть от з полігоном Павлоградського механічного заводу допомогу. Це в першу чергу Південмаш, наш флагман ракетно-космічної галузі, це підприємство Flight Control Propulsion, це частна приватна аерокосмічна компанія, яка працює у нас. Так от, всі ці питання, скільки нам потрібно і так далі, ми завжди відповідаємо з орієнтацією на потребителя. Скільки буде запитів, стільки можна буде і зробити. На цих молодих людей і на ці ракети. Ще раз повторюю, проєкт освітньо-науковий, він реалізується в стінах ДНУ, тому ми не ставимо зараз завдання розвернути серійне виробництво. Але ми ці питання розглядаємо достатньо серйозно. Примінення, так, практичне примінення таких ракет. Ось, я про це говорила. Ну, і може ти відповісти? Практичне. Ну, в першу чергу, як сказав Олексій Володимирович, це все ж таки освітня мета. Освітня, причому не тільки для тих, хто робить саме цю ракету. Наприклад, відпрацювання і виготовлення тих же самих мікроспутників – це також дуже важливий етап роботи при створенні подібного носія. Також можна за допомогою надлегких ракет проводити різні випробування у сфері біології, географії, проводити якусь зйомку, якісь заміри, натуральні перевантаження, тобто якісь аеродинамічні розрахунки і так далі. Тобто, в першу чергу, так, надлегкі ракети – це більш такий науково-освітній процес. Тобто, використовувати їх для того, щоб запускати супутники в космос, все ж таки, це будуть якісь мікросупутники. Але такий ринок також є, і, в принципі, за нього також можна. Я трішки доповню відповідь Ігоря. Наприклад, на сьогоднішній день ми багато там згадуємо, що десь використовуються противоградові ракети, що в усьому світі використовуються метеорологічні ракети, геодезичні ракети і так далі. На жаль, на сьогоднішній день в Україні такого сегменту ракетної техніки і технологій немає. Він залишився в Радянському Союзі, на жаль, і ми зараз потихеньку з нуля створюємо всі ці системи, маємо надію, що вони будуть і на нашому ринку затребувані. А скажіть, будь ласка, чи була взята за основу вже існуюча ракета, чи це повністю ваша розробка від самого початку і до кінця, без будь-яких варіантів побачити вже якусь готову? Ну, розумієте, я так от скажу, ми як ментори, я і ще двоє моїх колег, ми пропрацювали певний час у ракетно-космічної галузі, вчилися і вчили далі самі створювати космічні носії, тобто певний об'єм знань, професійних знань з технології виготовлення літальних апаратів був. Проте все, що пов'язано з етапом проєктування, конструювання, методології створення надлегких ракет, такого нема ніде на сьогоднішній день на пострадянському просторі ні в кого. Всі патенти, всі здобутки наших іноземних, скажімо так, колег в цій царині, вони, як правило, закриті, щоб не ділитися досвідом. Тому основна, як кажуть, частина досвіду, вона була здобута на рівні аматорського ракетобудування, починаючи приблизно з 2008-2009 років тут у нас в Дніпрі, в Україні, на базі Національного центру агрокосмічної освіти молоді, але потім, коли вже з'явився якийсь певний досвід, було прийнято рішення в рамках університету, де є фізтех, де є такі талановиті молоді кадри майбутні, організувати вже фактичну реалізацію цього процесу як освітньо-наукового. І, як показує час, це було саме дуже правильне рішення, тому що фізтех, він, на мій погляд, був і є найкращим ракетобудівним факультетом в Україні. І саме такий проєкт дуже лягає під всю мантику факультету. І саме тому Можливо, скористуюся нагодою, я всіх запрошую 18 вересня в БОЦАД Дніпровського університету. У нас буде, як це правильно сказати, ДНУ-фест, і там буде можливість побачити не тільки цю одну ракету, а на сьогоднішній день вже 3 покоління тих комплексів, які створені саме от в стінах університету, в стінах Noosphere Engineering School, студентською командою. Можливо, хтось зразу обере свій шлях і приєднається в подальшому до нашої команди. Далі, виробництво ракети. Так, це ще наступний був етап, тобто після тих вже усіх проєктних робіт можна було приступати до виробництва. Так от, до вас, звичайно ж, хотіла запитати, ось на цьому етапі, чи були там проблеми, чи одразу все пішло і все можна було за проєктом виробляти так, як ви думали? Звісно, всюди виникає труднощі на всіх етапах. Це дуже складний об'єкт, ракета. Більше всього складнощів виникає при відпрацюваннях двигунів. Це займає близько півроку. Напевно, із цих 1,5 року, які ми витратили на розробку цих ракет, півроку ми розробляли двигуни. Бувають і аварійна робота двигунів, і ми маємо забезпечити все ж таки надійну роботу для того, щоб коли ми вже виїжджаємо на реальні запуски, у нас все йшло за планом. Так, а запуск, так, це теж ще один такий момент, останній вже, так, коли теж потрібно усі дозвільні документи, потрібно запустити ракету в той час, який дозволено, і там, де це можливо. Тож розкажіть трошки про запуск, будь ласка. Запускаємо ми наші ракети з полігону Павлоградського механічного заводу, і ми дякуємо нашим менторам, куратору заводу «Південмаш» за те, що всі домовилися і все ж таки змогли організувати ці пуски, тому що на території України це єдине місце, де можна закрити небо до космосу. Ну, звичайно, нам на даний момент такі обмеження не потрібні, але все ж таки місце, де можна безпечно пустити ракету і забезпечити зону відчуження. Добре, що воно в нас є, добре, що воно недалеко і що ми домовляємося у більш-менш сроки, які нас вдовольняють. Ми можемо пустити ракету і отримати результати, проаналізувати. Ну і хотілося запитати, чи можуть студенти у подальшому, так, не бувши вже студентами, а маючи свою звичайну роботу, над якою ви працювали як студенти, так, в подальшому розробляти подібні ракети і, можливо, працювати в цій галузі надалі? Я вже якраз такий представник-магістр, який вже захистив дипломну роботу, яка була по ракеті «Метео-40 000», розрахованій на висоту польоту 40 кілометрів. І надалі я планую займатися науковою діяльністю, вступати до аспірантури Дніпровського національного університету і пов'язати цю роботу з цим проєктом. А чи були пропозиції, наприклад, від закордонних представників продовжувати десь там роботу? Чи вони знають вже про те, що в Україні відбувається, і як взагалі далі може розглядатися таке питання? Ну, от я до студентів, звичайно, звертаюся. Ну, поки що таких прямо запропонованих варіантів немає, але те, що наш проєкт відомий, те, що ми приймаємо участь у різних конкурсах, тому я гадаю, що наш проєкт все ж таки на слуху, він відомий. На даний момент ми працюємо над ним і розглядати якісь інші варіанти поки що не плануємо. Це добре, що залишаться студенти в Україні. Два слова доповню. Ми позиціонуємо подібні проекти і маємо надію, що крім студентської ракети, можливо, на цьому прикладі буде зароджено ще не один інженерний такий успішний стартап. Ми позиціонуємо цей проект саме як стартап і в певному сенсі як деякий аналог американсько-новозеландського американського стартапу «Електрон», який зараз уже виробляє ракетоносії космічного призначення, виводить супутники на орбіти, бо цей проект саме отак, як і наш, починався як студентська розробка в стінах університету, а потім вже з ростом професіоналізму команди, з ростом своєї, як кажуть, відомості, вже переріс у справжню, скажімо, компанію. Можливо, ми з вами зараз спілкуємося і дискутуємо на предмет зародження нової аерокосмічної компанії в Україні. Будемо дуже сподіватися, і звичайно... Перед вами головний інженер, там головний конструктор. Без сумніву, так, звичайно, якщо будуть працювати такі люди і в подальшому в Україні, то нас чекає великий успіх. Я вам дуже дякую, що прийшли на прес-конференцію. Я нагадую, що ми говорили сьогодні про такий успіх. Студентська ракета, коли було випробовано 3 ракети, так, поки що на сьогоднішній день, в майбутньому сподіваємося, що буде їх більше. І у студії були Олексій Кулик, доцент кафедри технології виробництва літальних апаратів ДНУ імені Олеся Гончара, ментор компанії, Ігор Білоцерковський, магістр ТУ-20М, і Владислав Пророка, магістр ТП-19М. Дуже дякую вам за участь у прес-конференції. Не перемикайтесь, телеканал «Відкритий» продовжує свою роботу. Зустрінемось о 12:15. Дякуємо, до побачення.